сейчас добрый педагоги, мобильный и доброго значения кроме всей Украины. Я тільки розумію і не знаю, що необхідно робити. Для цього мені потрібен час, ваша підтримка і допомога. Для того, щоб посадити збройними сили, якими пишали український народ. Збройні сили, які були гарантом для тонкості наших кордонів. На роботі я буду обирати міністерію і патріотів України. Я дякую всім вам за довіру. Слава Україні! Слава українським збройним силам! Дякую, Василь Андрійович. Шановні колеги, ми зараз можемо з вами приходити до порядку денного, дуже важливого суху до порядку денного нашого року. Ми з вами сьогодні повинні прийняти діалоги історичні, це закон про протиправу, це закони про російську Росію, зокрема, створення антикорупційного бюро. Шановні колеги, є пропозиція, щоб ми працювали інтенсивно, ефективно і результативно. Зараз я запрошую Прошу народних депутатів не розходитись з сесійної зали, ми зараз разом будемо приймати рішення. Шановний пане президенте України, шановний голова Верховної Ради України, шановні депутати. Комітетом з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності підготовлений до розгляду у другому читанні проект закону України про прокуратуру номер 3541. Хочу наголосити на тому, що прийняття цього повноцінного закону, по-перше, для того, щоб реалізувати вимоги пункту 9 перехідних положень Конституції України, а саме позбавити прокуратури на власності і функції, тобто загальний аналіз. Якщо генеральний прокурор не погоджується з рекомендованою